Евакуація важкопоранених з Азовсталі, диверсанти на Сумщині, розбито склад боєприпасів ворога в місті Ізюм. На Волинському та Поліському напрямках. Ситуація суттєвих змін не зазнала. Продовжує зберігатися загроза завдання з території Республіки Білорусь ракетно-авіаційних ударів по інфраструктурних об'єктах України. На державному кордоні в районі Сумської області. Ворог здійснив мінометний обстріл підрозділів Державної прикордонної служби України. За повідомленням Дмитра Живицького, голови обласної військової адміністрації Сумщини, під прикриттям вогню на території області намагалися зайти ворожі диверсійно-розвідувальні групи. Прикордонники дали бій росіянам, ті відступили за лінію державного кордону. Під час підготовки матеріалу 17 травня стало відомо про атаку ворога на напрямку, яку вдалося відбити. На Харківському напрямку. На Харківському напрямку ворог зосереджує основні зусилля на утриманні займаних позицій. Ворог намагався вести бойові дії в напрямку населеного пункту Тернова. Успіху не мав. На Ізюмському напрямку. Ворог здійснює доукомплектування та поповнення втрат, намагається відновити наступ в напрямку Слов'янська. В результаті влучного ураження Збройними силами України складів ворога у місті Ізюм знищено значний запас боєприпасів. На Сєвєродонецькому напрямку. Ворог здійснював шквальні обстріли з метою руйнування фортифікаційних споруд Збройних сил України. В районі населеного пункту Сиротине в ході бойових дій ворог зазнав втрат та відійшов. Окупанти вели бої в районі населеного пункту Борівське, зазнали втрат. За повідомленням Сергія Гайдая, голови Луганської обласної військової адміністрації, пошкоджено будинки, знову обстріляли лікарню. Найбільше дісталося медмістечку. Прилетіло майже в кожен корпус Сєвєродонецької лікарні. Хаотично обстріляні багатоповерхівки в різних районах обласного центру. На Донецькому напрямку. Ворог продовжує наносити артилерійські удари. За повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, окупанти робили спробу прориву в районі населеного пункту Кам'янка. Успіху не мали. В районі населеного пункту Суха Балка було здійснено обстріли окремих позицій Збройних сил України касетними боєприпасами. Місто Маріуполь, Азовсталь. В Маріуполі ворог продовжує блокування наших підрозділів в районі заводу Азовсталь. Завдає масованих артилерійських та авіаційних ударів. Проводить штурмові дії. Орієнтовно в 22:00 16 травня стало відомо про початок евакуації. Зокрема, 53 важкопоранених військовослужбовця були доставлені в медичні заклади у Новоазовську. Ще 211 захисників через гуманітарний коридор були евакуйовані до Оленівки, де вони будуть очікувати на обмін, про який було попередньо домовлено. На Запорізькому напрямку ворог активних бойових дій не проводив. Здійснював вогневе ураження цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Кам'янське, Оріхів, Новосілка та Гуляйполе. На Південнобузькому напрямку. Підрозділи противника активних бойових дій не проводили. Здійснювали артилерійські обстріли наших підрозділів. В акваторії Чорного моря, в районі острова Зміїний, відзначено ведення підйомно-рятувальних робіт на місці знищення російського десантного катера.